Інвалідність – це вирок, стиль життя чи спосіб життя. Таку назву працівники Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації дали відкритому марафону, який приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Щорічно його відзначають 3 грудня. Перша частина нашого відкритого марафону – це, скажімо, була така більш теоретична, тобто ми обговорювали різні аспекти цього питання, а друга частина більш практична, тобто ми хочемо показати, що наші вихованці нашого центру, вони також є людьми з інвалідністю, але вони можуть творити, вони можуть грати, вони можуть також давати собі раду в цьому житті. З 10 до 17 години в онлайн та офлайн режимі фахівці проводили лекції про аспекти та тонкощі життя і розвитку людей з інвалідністю. Працівники реабілітаційного центру поділились своїм досвідом поведінки з людьми з інвалідністю, а вихованці закладу взяли участь у арт-терапії та занятті з музики. Оця позитивно-емоційно вольова сфера має теж велике значення, тому що це є самовираження. Дитина розуміє, що вона є потрібною, що вона має певні можливості, вона може щось принести у цей світ. А зокрема, коли це стосується якоїсь краси, то це є дуже важливо. Творчі заняття, кажуть фахівці, це частина соціальної реабілітації людей з інвалідністю. Адже у такий спосіб вони краще пристосовуються до навколишнього середовища та розуміють свої внутрішні потреби. Нашим завданням не є привести дітей з особливостями, молодь з особливостями до якоїсь уявної норми, а навпаки подивитися на дитину в комплексі, зрозуміти її можливості, дати її реалізуватися в цьому просторі, тому що насправді інвалідність не є причиною і такою відмовкою, щоб прожити життя щасливо. Вони такі самі, як і ми, і це люди з відкритим серцем, це люди з багатьма можливостями, і ми їх повинні сприймати такими, як вони є, і любити їх.